Перш за все, ми святкуємо з вами День козацтва. Ми святкуємо сьогодні День захисника та захисниці України і також сьогодні велике православне свято Покрова. Отже, до Дня козацтва ми запросили дуже і дуже цікавого та важливого для нас гостя. Це Тарас Компаніченко, кобзар, бандурист, лірник і очільник гурту «Козацька хорея». Пане Тарас, доброго ранку. Доброго ранку. Так, ми вас вітаємо зі святами. І ви будьте здорові. Хотіли б попросити зіграти. Попросити зіграти. Добре, ось ми. Слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Біла лелія, Діво Марія, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Чертоже славний, квітами всланений, тись Христу зготований. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Руно златоє, в небо взятоє, одесную посажденоє. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Даруй нас покровом своїм омохвором, царице небесная. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам обі, прийми нас к собі, матко милосердная. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Браво! Боже, браво. Як це прекрасно! Так красиво! Ми вам ще раз кажемо доброго ранку і дякуємо. Доброго здоров'я! Тому що під цю пісню і прокидаєшся якось, і заспокоїшся одразу. А скажіть, будь ласка, ви ж у нас приїхали з Сум, правильно? Ну, приїхав з Сум, бо позавчора, здається, у мене був концерт в Сума, в Білопіллі. А мама моя зараз з тіткою в Сумах, то я заїхав, власне, щоб переночувати і побачитися з матір'ю цілий день. Тому я з Сум приїхав. А ось просто цікаво взагалі, от в Сумах, наприклад, як ставляться до музики саме на бандурі, порівнюючи з Києвом? Там якось більше, ну, чекають на цю музику, більше розвиваються. От ви його спостерігали? Ну, знаєте, маленьке містечко, якщо порівняно з Києвом, то Суми маленьке містечко, а Білопілля – це взагалі там, господи боже мій, що ж там, то зернятко порівняно з величезним там,
коморою чи там, знаєте, ангаром з елеватором просто. Київ – це… Тому тут все багато відбувається, і там люди спраглі на події. А в Білопіллі чи там в Сумах, безперечно, що… ну, я мав велику сатисфакцію. Тобто, насправді, все залежить від того, чи підготовлена публіка, чи люди, з одного боку, знаєте, я завжди сповідую такі речі, що треба, навіть якщо людина очікує якісь зустріч з якимсь явищем, ну там, наприклад, з бандуристом, то потрібно його, цю людину все одно якимсь чином здивувати. Тобто, ну, люди очікують, знаєте, колись ось Леся Коваль, засновниця форуму видавців у Львові. Якось ще покійний Олесь Ульяненко і Андрій Охрімович, журналіст, вони запропонували, щоб я там якось брав участь в такій акції, було 25 есеїв про свободу. Ми їздили, там Курков, Малкович, Жадан, Андрухович написали по есею про свободу, ще Загребельний навіть написав, покійний. Отже, ну і Ульяненко, Сашко, теж і нема. І коли вона почула, що, знаєте, буде там бандурист, вона каже, давайте будемо бандурист візьмо. Вона каже, гай Бог мій, тільки не бандурист. Тому що бандурист – це уявляється такий дядько, от там, ну, з певними всіми похідними даними. Старий дядько чи старий дід, який там, значить, співає нудні, нікому не потрібні пісні. Ну і звичайно, що це такий комплекс, чи такі певні, скажімо, немодерні уявлення. Стереотипи. Чи, ну, стереотипи, які ти мусиш з одного боку там руйнувати. Але це вже в мене, наприклад, давно позаду. І тут не те, що тут ми не на такому етапі зараз перебуваємо, все одно бандуристи чи різного навіть жанрів, але зокрема я, щоб руйнувати тільки ці міти. Ми вже вийшли з цього, з цієї категорії, що нам потрібно просто погладити по голівці, що це етнічний інструмент. Так. Знаєте, і що нас, ну так, так, ну це треба там, значить, там вдавати з себе, там, знаєте, щось, якусь міну там, ну так, це ж кобзар, і тому ми мусимо його нещасну небогу, сіромаху якось там послухати, тому що це національна якась там спадщина. Ну, тобто, це безперечно, тому я хотів сказати, що з одного боку, коли люди тебе очікують, це легше, а коли люди не очікують, що це буде, це цікавіше. Тому що, наприклад, ну, от мене представляють от, в Кривому Розі. Там. Так. От там виходить там в якомусь для молоді. Молодь, навчально-виробничий центр. Господи Боже, це ПТУ, розумієте? Там, ну, цинічні молоді очі сидять, а тебе на сцені оголошує завуч чи там директор і каже там, перед вами виступить заслужений, якось воно дивно так завжди, заслужений, кома, народний, ну така дурниця, тобто або-або, ну я народний, ну нехай. Це неважливо, насправді. Але вони там патосно оголошують «заслужений», «народний», «Тарас». І потім починається «Колісніченко», «Компороненко». І все, весь патос падає. Знаєте, вона так, не може вимити цього. Все, і на 10-й раз там, і кажу, слухай, ну я жартую, не 10-й, якийсь 5-й. Я кажу, слухайте, неважливо. І молоді, я кажу, слухайте, ми з вами зустрічаємося перше і останнє. Так. Як на якомусь там на зупинці. Знаєте, я вас запитав, котра година, і ви мені відповіли або нахамили. І в нас є шанс або зараз з вами порозумітися і назавжди, як кажуть, побачити, ну, один раз зустрітися і назавжди і полюбовно розійтися. Розійтися, попрощатися назавжди, так, ніколи один одного не побачити. І в мене, і тут з одного боку немає ніякого шлейфу, тобто немає ніякого іміджу, я не граюся там якимсь, що от я там не давлю авторитетом. З іншого боку, це для них теж така, для мене потрібно завоювати з нуля людей.
Ну, от зараз я був на передовій, наприклад. Хлопці, наша школа недопрацьовує, це сам нуль я був, на самому нулі, в 79-й бригаді. І офіцери, звичайно, мотивовані, дуже сильні. Але наша школа вельми недопрацьовує, тому що, коли ти говориш, і ці хлопці, молоді, прекрасні, герої наші, на самому... Але, знаєте, коли ти їм кажеш, Ліна Костенко, так. Ніяких асоціацій. Mm-hmm. Ти говориш «Стус», ніяких асоціацій, mm-hmm. «Сковорода», о Боже мій. Тобто це велике недопрацювання суспільні і школи, і всіх нас разом, тому що армія – це лише зріз нашого суспільства. І відповідно, ну я безперечно, що ми там, ну я завоював там і все, ще й Думу навіть заграв, і, щоб ви знали, бо люди кажуть, наша Дума, наша пісня, не вмирав, не загинув. Ніхто не чув Думи. Розумієте, як так. Це звучало. Тому і водночас потрібно показати історичний контекст, так би мовити, чи показати якісь пам'ятки, якими вони пишалися, що вони продовжувачі цієї традиції. І водночас показати якісь модерні речі, які би вразили і зарезонували. Тобто ведете до того, що ви, в принципі, як Кобзар, як бандурист, все ж таки намагаєтеся здивувати і все ж таки ось це, мабуть, навіть десь вирівняти того, що не вистачає зі школи якихось знань, так. З допомогою музики і своєї творчості. Так. Ну, мабуть, ну, все там, харизма, там все інше. Ну, давай будемо відвертими, козаки ж теж таку, ну, це зараз вона називається інформаційна політика, але вони ж теж піднімали наш авторитет на міжнародній арені, ще й як. Пане Тарас, на вашу думку, наскільки яке значення бандура мала для козаків? Ну, це дуже, знаєте, там написано в таких цих в картинці цій чи в народній. Там гей, бандуру моя, дружина, гей, кобзо моя, бандура вірна, там гей, кобзо моя, дружина вірна, бандура моя мальована. Там, чи там, ну, тобто, ось такі звертання. Як до жінки. Як до жінки. Там гей, гей, бандуро моя золотая, якби ж до тебе ще й там жінка молодая, скакала, плясала б до лиха, не один чумак відрікся б солі міха. А як я заграю, не один і заскаче, як заспіваю, то не один і заплаче. Ну, таке. Тобто це один з таких, в інструментарії, чи тими інструментами, якими користувалися козаки, і, по-перше, вони ну, в різних... історичних епохах це були різні інструменти, але і сама бандура, чи самі бандури еволюціонувалися, кобзи еволюціонувалися, тобто розвивалися, інженерна думка працювала. Були зв'язки з Сходом, були зв'язки з Заходом, тобто люди мандрували, люди воювали, люди купували інструменти, люди захоплювали в полон разом з якимось, як то кажуть, ну, здобиччю військовою поруч з цим. Ну і привозили сюди інструменти з Заходу, створювали свої майстерні виробництва. Тому, ну, крім всього іншого, вони грали там от у Єврницького, який користувався джерелами, архівними матеріалами. То там описано, яких інструментах грали. Грали вони навіть на виграх, тобто на органах. Так, ух ти. Так, грали на релях, тобто на лірах. Грали на, це колісна ліра. Грали на різних цих духових, як, ну, тобто ці суремки. Суремка – це не як зурна, сурма, тобто це шалмей, джаламай по-нашому, там, корнет в наших словниках, тобто словництво наше виказує, що вони, що, які інструменти використовували. Крім того, грали на дудах. У нас уявлення, що це шотландська дуда, так. Знаєте, там, ну, валинка. А те, що там в добі, наприклад, гетьмана Івана Самойловича, Івана Мазепи, такий Клементій Зіновіїв чи Зіновенко Трястя, пише, що дуда, нехай буде проклята, бо вона в корчмі розпалює хіть.
Так. І це віршем, віршем, вірш написаний про це, що дударям, про дударів. Але у війську нехай буде благословенна, бо вона підтримує, так би мовити, такий бойовий дух. І тому не даремно, наприклад, в Берестечку такий Свєшніков, видатний археолог, знайшов ігрову дудку, власне, дуди, яка була в козаків, значить, під Берестечком, битва під Берестечком 1651 року. І вона ця ігрова саме трубка чи рурка ідентична гуцульській ігровій, значить, трубці з дуди, яку зараз виробляє Михайло Тафійчук в Набуківці. І, ну, і таке цікаво, що, ну, тобто, ну, звичайно, і бандура, тому що на бандурі бандура була ще чим цінна, тому що епіка, оцей героїчний епос, і який був використаний, оці, скажімо так, пісні, які співали про героїку, про героїчні походи, про якісь теж історії надзвичайні, які склалися, тобто якісь, ну, скажімо так, історії повчальні, там «Покаяння страшного грішника», як Олексій Попович там Пирятинський, чи там Івасько Новченко, Вдовиченко, чи там Саміло Кішка. Все це гралося або з лірою, або з бандурою, або з кобзою, чи Федор Безрідних. Безрідний. І так воно збереглося в традиції, яку бандуристів 19 століття. І в записах фольклористів, власне, епос, козацький епос зберігся саме в устах бандуристів, кобзарів та лірників. Ну, хочеться трішечки ще таку тему підняти з вами. Ви сповідуєте українські народні традиції. Хочеться запитати, от як будете святкувати це свято? Ну, колись би я пішов до церкви. Ну, колись я так, бо ми входили, ми вінчалися в Покровській церкві з дружиною, і всіх дітей там хрестили. Ну, так склалося, що і матір, і батька, і ну, тещо, і теща, і мого батька ми теж відспівували в Покровській на Подолі. Ну, тут така справа. Зараз я би звичайно, що ми би просто кобзарювали біля Покровської церкви, або десь ми б запросили на якесь храмове свято ще. Ну, відбули б, мабуть, стіл цього храмового свята. Ну, тобто, ну, всякі, ну, ось, мабуть, так. Мабуть, був би якийсь концерт ввечері. Але зараз все так змінилося, що динаміка колосальна цього, і воно справді, можливо, набуло, ще додало певних таких сенсів, додало певних навантаження, як то кажуть, ще одні навантаження для всього суспільства. Ми воююча нація, у нас триває війна на сході. Ось, і тому тут пошанування буде лицарів. Ну, взагалі, оце осмислення так серйозне, що нація не певні маргінальні чи там провідні групи, там провідна верства, там або маргінальні групи, або якісь особливі, якісь оригінали святкують Покрову чи в церква. Так. Але нація святкує цей день як день захисника вітчизни, день захисниці вітчизни, України. І тому це все сплелося, знаєте, набуло таких загальнонаціональних державних сенсів. І сьогодні будуть відкриття з пам'ятного знаку з Музбатом. Ось буквально в 10 годин я граю з хорею козацькою на відкритті в Куренівському парку пам'ятного Христа на початку самого проспекту Степана Бандери. Буде відкриття пам'ятного знаку героям, борцям за волю і незалежність України. Потім буде, знову ж таки, і кобзарювання. Сьогодні музей Гончара, тобто там концерт «Кобзарська Покрова»,
І це буде теж ввечері ще в сквері Василя Сліпака буде. Ще один концерт теж з музичним батальйоном. Ну і сьогодні буде відбуватися і марш, бачите, знову ж таки, черговий раз до Покрови. Ну, тобто, але якщо говорити там про традиції, от... Я якраз хотів запитати, чи є у вас, можливо, от, згідно вашого життєвого досвіду і усіх знань, якась, можливо, одна-дві традиції, яку от саме в День козацтва, в День Покрови варто зберігати всім? Треба йти до церкви, мабуть. Я би так казав. Треба йти до церкви, треба вшановувати могили героїв, треба шанувати живих героїв, підтримувати. По-казацькому це підтримувати, чому нас вчить Богородиця. Підтримувати, власне, чому вчив Христос. Слабших, тим, хто потребує, сиріт, вдів сиріт, поранених. Тобто, вести такий побожний, те, що від нас вимагає лицарський наш, так би мовити, етос, етика наша. Людини шляхетної. Відповідно, якщо ти сильніший, то треба віддавати це слабшим. Ну і звичайно, що у нас є ті, хто потребують нашої моральної підтримки, наші воїни, то я би теж... Це теж дуже по-козацькому, дуже по-лицарському. Так би робили в 17 столітті, 18 столітті. От, ви знаєте, ви чудово згадали саме про воїнів, тому що хочеться також уточнити. Ми стародавні козаки і ми сучасні козаки. Так. Які у нас спільні риси? Ось, знаєте, не тільки чуприни. Я так звичайно, не можна чуприни. У нас це захист вітчизни. Тобто, взагалі, Сковорода, це дуже гарно в Донцова, в духові нашої давнини написано, він цитує Сковороду. Хто такий шляхтич? Хто такий холоп? Холоп – це той, хто світові цьому, як раб, як пойманець служить. Світові цьому мирові, знаєте, такому, з усім суєтою, з цим метушнею, і гріхами. А хто такий шляхтич? Лицар. Угу. Той, хто від світу визволився і від Духа Святого народився. Вони так себе мислили такими людьми. І відповідно, звичайно, щоб і не без того, щоб грішити і каятися, але планки. В того самого Клементія Зіновієва ставлення до лицарів, що простий чоловік вдома завжди зостає, а лицар чи козак на війні перси, тобто груди свої, підстріли і кулі підставляє. І тому його треба вельми, як святого, шанувати. Ну, у нього там в віршованій формі. Не тільки не зневажати, але як святого шанувати. Тобто це в нашій в Гетьманщині, в Республіканській, оце були громадяни, лицарі, козаки, які, власне, виконували ту функцію такого... хто опікує і володарює. Вони були, власне, тими, хто виконував ту таку функцію чи заповідь «Сім оре, хам лаборе, я фетреге ет протеге». Сім молиться, там хам працює, хаміт, а я фетреге ет протеге. Тобто він володарює і опікується. І ось, це тут не расизм ніякий, Господи Боже, це просто станове таке суспільство. І у нас наші воїни, ще такий момент, він корелюється з Євангелієм. Наш національний герб, який написав Григорій Граб'янка, віршописець доби Мазепи, Івана Мазепи, Івана Скоропадського, і Полуботківець, який відсидів з Полуботком у в'язниці, тільки Полуботок загинув у в'язниці Петропавлівській, а він вийшов. І загинув вже пізніше, в 1734 році, в Московсько-Турецькій війні новій, як гадяцький полковник. Так він пише вірш, це відкривається його літопис Граб'янки, що цей лицар, як репрезентант нації на гербі, з мушкетом і шаблею,
він має діло таке, пастиря такого, що відганяє від стада зла вовка грядуща. Тобто він виконує роль такого доброго євангельського пастиря, як Христос. Христос готовий душу і тіло покласти. Він каже, я пастир, пастир добрий. Я душу і тіло покладу за вівці свої. Тобто, щоб жодна овечка не була загублена. Я завжди кажу, так і наші хлопці на сході, зараз, як колись, на тих самих теренах, як зараз, так і 1500 років, чи 400 років, чи 300 років назад, боронять нашу землю і кладуть душу і тіло, щоб жодне мурло і інше там ло не вкрало жодної овечки з нашої національної отари. Ось і все. Тобто вони є добрими пастирями. Я ось був на сході зараз, 79-ті, я кажу, не я, не священники, бо я з капеланами був, є добрими тільки пастирями, а всі ви, всі ми є добрими пастирями, бо ви щодня жертвуєте собою і готові пожертвувати, щоб наша національна отара українська залишилася в цілості. Ось такий момент, все ж таки, якщо ми сьогодні вже розпочали з вашої пісні, коли бандура – це все ж таки як спосіб, ну і пісня – це спілкування з народом, то от коли ви приїхали саме до цих військових, що ви намагалися їм через пісню сказати і що б могли б ви зараз сказати нашим глядачам? Ну, я хотів, ну там кілька було. Головне, щодо пам'яток. Це було те, що не я ними володію, а що це наша спільна спадщина, і що це не підкупні свідки, коли у нас є дискусія, цих свідків вони повинні знати, щоб бути сильнішими в дискусії з нашим супротивником. Тобто, коли у нас і досі є сумніви у наших чи справді. Дуже сильна пропаганда московська, дуже сильна імперіалістична пропаганда, що нас не було, що нас вигадали, що ми там, значить, один народ, оці всі там наративи жахливі. І оці всі пам'ятки старовинної культури нашої, і вони якраз це непідкупні щирі свідки, яких не можна там, знаєте, там от якось там. А якщо ти знаєш цих свідків, то ти можеш їх використовувати в дискусії, як в великому судовому процесі. Знаєте, як на великому суді Божому. Так. Між правдою і кривдою. І ось у нас ось по нашій стороні правда. Тому що по нашій стороні ці непідкупні свідки. Оці пісні. В тому числі пісні, література і все інше. А з іншого боку, другий меседж. Такий чи думку, яку я доносив, що ця культура наша є актуальною, що вона не просто є такою, що ну так, десь в минулому там вона була, і треба її там шанувати, поважати. А що зараз сучасна культура українська – це те, що цікаво, і те, що якось кореспондується з запитами сучасної людини. А от сьогодні, от зараз, ось День Покрову, що б хотіла сказати нашим глядачам? Привітати святом, побажати, знаєте, брати на себе відповідальність, бути лицарями, щоб у нас суспільство, як в слові полку Ігорєм кажемо, свідомих кметів, наш ворог Табачник сказав, що є ми свідоміти. Так я хочу сказати, так ми свідоміти, бо в слові полку Ігорєм написано, а ми, що куряни там, чи там, свідомі кметі. Під конець меча, конець коп'я в злилені, біля коня там викормлені, шукають собі чести, а князю слави. Якщо у нас буде більше свідомих, будьмо більш свідомими громадянами. Це дуже важливі речі. Чим більше буде в нас в суспільстві свідомих українських громадян, тим легше нам буде відчувати цей поступ вперед. І свідомі громадяни – це лицарі, які беруть на себе відповідальність. Ну, в мене
таке. Пане Тарас. Будьте козаками. О, от буде так. Бо ми козаки, ну, якщо ми кажемо і покажемо, що ми браття козацького роду, оце ж всі речі. Душу, тіло ми положимо. За нас. Це ж добрий пастор, ось він. Розумієте, всі ці речі, які там були, вони перекочували, чи як сказати, перейшли в модерні часи. Чубинський же ж не на чомусь пише. Ще не вмерла, ми думаємо, що це там просто собі такий, ну, переспів, чи там сербської, чи там є ще польська Нєзгінева гімну там Мазура Домбровського. Так, бо і поляки вболівали за своє і казали, що так, хоч про все, і ще наша країна, хоч нас роздушили там сусіди, але ще наша Польща не загинула. Так само українці сказали, ще жива козацька мати, бо це ще гасло, ну, в даній ситуації, Хмельницького, ще жива козацька мати. І я там колись написав, що хоч який нас враг не топтав, гвалтом не вів на закланіє, ми проростаємо шаблями між трав. Боже, як це красиво. Вірні землі і приданням. От шаблями – це насправді прекрасно. Знаєте, ви чудово сказали про те, що нам можуть казати, да, як полюбляють, що ми один народ і проче, так, але так. Все одно історія на нашому боці, як не крути. Так. Ми дуже дякуємо, що ви у нас у студії сьогодні зранку. Дякую. Ще раз зі святами вас. Святами, Боже. Ну що ж, вітаємо усіх 14 жовтня з Днем Покрови Козацтва. Бажаємо вам міцного здоров'я і дякуємо, що ви завжди разом з нами і переглядаєте наш корисний матеріал. Також нагадую, що сьогодні День захисників та захисниць України і наш прямий ефір, наші інтерв'ю ви знайдете на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуємося, ставимо лайк, пишемо приємні коментарі.